У Слов'янську стався конфлікт між жителями гуртожитку та комунальниками. Інцидент ледь не дійшов до бійки. Що стало причиною сварки та чи вдалося вирішити конфлікт, знають наші кореспонденти. У Слов'янську стався конфлікт між жителями гуртожитку на вулиці Торговій та працівниками комунального підприємства «Благоустрій». Ситуація ледь не дійшла до бійки. Інцидент виник, коли комунальники саме займалися кронуванням дерев біля гуртожитку. У той час мешканці почали робити зауваження, мовляв, гілки падають і на без того аварійні сходи і розбивають плити. Я розумію, що облагораживають город і все. Ну не до такої степені, як от зараз. Крилечко, ви бачите, що всі плити пооббивали. Це ж не добре. Я считаю, если мы никому не нужны, так надо это добить до конца. Ну тут же люди живут, тут и маленькие детки, и в садике, и в школу, и пенсионеры. Самі ж комунальники стверджують, сходи не руйнували, у такому стані вони й були, а гілки за собою прибирають. Ніхто не придумав нових технологій, як ліквідувати подобні речі. Ми знаходились в процесі в роботі, в трудовому процесі. Жінки вийшли з матами, навіть мало того, спровоцировали молодого чоловіка на конфлікт. Слава Богу, ми договорились, розійшлися мирно. Втім, люди обурені, кажуть, гуртожиток покинутий на призволяще, ремонтувати його та наводити лад нікому. Адже після зупинки підприємства «Словважмаш» будівля стала приватною власністю. Власник тут не з'являється і будівлю не обслуговує жодна керуюча компанія. Мало того, що два роки вже немає отоплення, це раз. Ніхто к нам сюди не з'являється, ні хазяїн, ми ніяк не можемо добитися, щоб нас кому-то здали, якому-то ЖЕКу прикріпили. Жінка каже, сплачують за кімнати, за електроенергію та воду, а ось теплопостачання вимкнули, бо мають борги. Загалом сума боргу понад 800 тисяч гривень, тож з того часу живуть у холоді. 16 градусів, так? Да, 16 градусів. От зайдіть на кухню, гляньте. Отоплення було, звісно, ну і отоплення було, ну 18-19 градусів. Ну ладно, пусть навіть хоч так було, і то стіни прогрівались. А сейчас же ж вообще ж никакого отопления. Вот смотрите, что с потолком делается. Видите? Потому что сыро. Если бы было приватизировано, так тут бы совсем другое. Мы бы уже добивались как-то индивидуальное отопление, бы уже как-то сделала, чтобы, допустим, я. Пенсіонерка каже, приватизувати свої кімнати у гуртожитку не можуть. Зверталися й до суду, але марно. Обслуговування як такого в гуртожитку немає. Під'їзди та коридори в жахливому стані, як і комунікації та електропровіддя. И мы же все работники завода «Славтяжмаш», и мы бывшего, конечно. Ну почему с нами так поступают? Ну мы же тоже ж люди. Нам же тоже хочется жить. Или нам вот так вот бросить всех и нас тут умирать вот в этом мусоре всем. Люди кажуть, відчувають себе покинутими на призволяще. І до кого звертатися за допомогою, не знають. Бо вже зверталися і до місцевої влади, і навіть до президента. Але марно. Тож воюють за свій благоустрій самотужки.